Володимир Зеленський відвідав Кропивницький. Він зустрівся з освітянами та підприємцями, зокрема побував на підприємстві «Ельворті». Також президент України зустрівся з військовими в одній з лікарень міста та відзначив їх державними нагородами. Під головуванням Володимира Зеленського у Кропивницькому відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. Я хочу подякувати зараз Кропивницькому, хочу подякувати місту, області, людям, всім, які приймають сьогоднішнє наше засідання, засідання нашого конгресу місцевих регіональних влад. Сьогодні я був вже тут на деяких підприємствах, на зустрічі з підприємцями, і це дуже важливо, що не тільки зберігаються робочі місця, але й створюються нові. Участь у заході взяли керівники держави, урядовці, начальники ОВА, голови громад та міжнародні представники. Серед основних питань – енергетика. Обговорили реалізацію проєктів альтернативної генерації електроенергії та державну підтримку енергонезалежності. Наголосили на важливості роботи з партнерами в Євросоюзі. В областях впровадять посаду заступника з питань європейської інтеграції та міжнародної технічної допомоги. Уряд ухвалив рішення про запровадження посад заступників голів обласних і військових адміністрацій міст Києва і Севастополя з питань європейської інтеграції. Ми також визначили конкретні посадові обов'язки таких осіб. І я, як представник уряду, який буде відповідати за дотримання цих критеріїв, також визначила показники ефективності їх роботи. Ми очікуємо від очільників областей і міст пропозицій щодо таких кандидатур. Говорили й про житло для вимушених переселенців, зокрема й на Кіровоградщині. У Знам'янці раніше побудували модульне містечко, але воно досі не заселене, тож наразі це стане у пригоді. Це у нас зараз триває евакуація, ви це знаєте, з Донецької області, зокрема, так от Кіровоградська область з 1 вересня починає приймати нових ВПО з Донецької області. І очевидно, що модульне містечко буде зайняте. Ми маємо потребу у таких містечках, ми шукаємо можливості розселити наших людей. Під час конгресу підписали два меморандуми, один з яких стосується енергоефективності, другий – управління земельними ресурсами. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, 23% земель не внесені до кадастру. Над цими та іншими питаннями після конгресу працюватимуть як урядовці, так і місцева влада.